Да, все. Спасибо. Сейчас, Одесса, секундочку буквально. Да. А куди спешить? У нас вечность перед королевой. Впереди вечность, а здесь на земле мы, видите, живем во временном пространстве. Але що, оце вже починається проповідь. Дивіться. Так. Написано. Так. Забуваючи заднє, простирайтесь вперед. Посмотрите все себе сюди, пожалуйста. Аллилуйя. Слава Богу. О, все, сняли. Забуваючи заднє, простирайтесь вперед. Забуваючи заднє, простирайтесь вперед. От дивіться, от допустимо, учора була якась неприємність. Нашу тягнуть? Вчорашню неприємність у сьогоднішній день. Да забудьте за неї, вообще. Впереді вічність з Богом, з Ісусом Христом. Алілуя, просто насолоджитесь кожною миттю. Алілуя, слава Богу. От, практично. Алілуя, да. Добре. У нас добра така традиція починати із Слова Божого. Глядіть, браття, це послання до Колосян, 2 глава з 8 стиха. Колосянам 2. 2 із 8. Глядіть, браття, щоб хто не звабив вас філософією марної оманою, реказом людським, за стихіями світу, а не за Христом. Вчора... Коли не за Христом, то за Антихристом. Так. Це дух Антихриста. В больниці Феофанія сторожом, ні, security, сторожом security, і вечір, ніч читав, слухав проповіді, там велика плазма і так далі, включив плазму, духовні практики, буддізм і так далі, І от прислуховуюся, де ж оце, вроді так усе правда, а там раз і неправда, по чуть-чуть. Написано, що на бочку меду, чуть-чуть дьогтю і все. І дивлюся, там неправда. Так от написано, що глядіть, браття, щоб хто не звабив вас філософії і марною оманою за переказами людськими, за стихіями світу, а не за Христом. Амінь. Тільки в Христі, амінь. Тільки в ньому живе, тільки в ньому немає другого імені під небом, даного людям, яким належало нам спастись. І от, слава Богу, там одна буддістка розказувала практики, слава Богу, вони живуть, не п'ють, не курять, там, духовними практиками займаються. Що це таке? Це, про це я нічого казав, говорить. Я, не міг одразу зрозуміти, чому допустим, буддійські монахи моляться і люди ісцеляються там, і рак, і так далі, і так далі. Вони задіюють творчість Божу, який Бог дав людині просто, вони задіюють. Задіють і вони іспользують це. Ну, хорошо, що вони іспользують, але це цим не спасається. І коли ти оцю творчість береш у собі і зв'язуєшся із Духом Святим, тобі немає нічого неможливого. Коли ти з'єднуєшся з Богом, з'єднуєшся з Духом Святим, тобі немає нічого неможливого.
Вот. И вот эта філософія, вона просто, я чого іменно це, тому що вона буде приходити. Ворог буде як-то от робить так, щоб ви кому хочеш поклонялись, про кого хочеш говорили. Разної філософії, але щоб ви тільки не говорили про Ісуса Христа, тільки про Господа, тільки не йому поклонялися. Тому що це для нього убійственне. Тому що, от, глядіть, браття, щоб хто не звабив вас філософії марної омали, за перекинене людським, за стихіями світу, а не за Христом. Бо в ньому живе уся повнота божества тілесно. Дивіться, що тут написано? В ньому, в Ісусі Христі, живе уся повнота божества тілесно. Що в вашому тілі божественне єсть, що ви можете знайти? От, ну, ви розумієте, що ми, от чим ми відрізняємося від Сина Божого Ісуса Христа? Він народжений від Бога. Народжений – це вийшов із Бога, з його утроби. А ми создані із, і Бог вдихнув дихання життя. І от все, що є, що ми можемо знайти для свого щастя і благочестя, це все є в Ісусі Христі. Все. Коли ми його читаємо, коли ми його приймаємо в серце, коли ми... От дьявол хоче, там, щоб ми займалися філософією разною, що то замутить, але в ньому, в Ісусі Христі, живе уся повнота божества тілесно. Все ми можемо знайти в Ісусі Христі для того, щоб жити щасливо в цьому житті на цій землі і в вічності. В ньому, в Ісусі Христі, не треба нікого нам більше. Не треба нікого більше. От. Алілуя. Тому що не буду перечисляти, допустимо, скільки вірувань, скільки релігії, скільки там недостатків. Це не... І призиваю і вас цим не займатися, тому що це приводить до вражди, а коли ми несемо Христа, то оця шелуха релігійна, вона просто відпадає. Отець Сергій коли то розказував, що про ставні, що вони казали, ага, у вас темно, зажгіть світло, а один просто нічого не робив, просто вийшов, ставні відкрив і світло просто полилося. І це так і з Ісусом Христом. Світло полилося в серце. І алілуя. І тоді не треба нікого, ні з ким, ні спорить, нічого. Просто нести Ісуса Христа. Так. Скільки в мене є хвилин? Як Дух поведе. Алілуя, слава Богу. В ньому і ви обрізані нерукотворним обрізанням, стягнеченням гріховної плоті, обрізанням Христовим. Бувши похований ним у хрещенні, в ньому ви і співвоскресли вірою в силу Бога, який воскресив його з мертвих. Алілуя, слава Богу. От, про це можна... Просто два часа, та яких два часа, все життя. Все життя. Да, розказувати. Буду далі. І вас, що були мертві в гріхах, необрізанні плоті вашої, оживив разом із ним, простивши вам усі гріхи. Амінь. Ви, от, щоб ви практично, так сказати, це знали, якщо є у вас, от, якщо... Що ворог хоче? Почуття провини в серце кинути. Як тільки от ви відчуваєте почуття провини, знайте, там дьявол. От знайте, ага. Як сказати, є юридична і практична точка зору.
юридично нам прощені всі гріхи. Ми йдемо на небо, алілуя. Ви представляєте, ми йдемо на небо. От немає, немає людини, яка б не згрішила. І Папа Римський згрішив. От. Але тут написано, ні, якщо ви, вам треба щось доповнительне до Слова Божого і так далі, і, там читайте, і що, але не треба нічого. Тут написано, написано, оживив разом із ним, з Ісусом Христом. Амінь, амінь. Простивши нам усі гріхи, усі, амінь, усі. Як хто щось сумнівається, Колосянам 2 глава, 13 стих. Там написано, що всі. Не, є там теорія, що до покаяння, після покаяння і так далі, і так далі. Ні, всі гріхи. Амінь, амінь. Це всі. Да, це всі. Алілуя. Да. Тепер дивіться, от юридична точка зору. От, чомусь є, ну, нанімають адвокати. От є прокурор, який хоче посадити, максимально дати, или розстріляти, или це. Є адвокат. От Ісус наш адвокат. От. І тепер є юридичне. Чому ціниться адвокат? Тому що він може, ну, нехай Бог простить за таке вираження, відмазати від любого строка, якщо він хорошо знає свою роботу. Свою роботу. Від любого. І тут починається. От ми согрішили. Всі согрішили. Якщо хто каже не грішив, не то. Почитайте, Якова там не буду. Всі согрішили. А є юридичне питання. Юридичне питання, яке в духовному світі. Яке в духовному світі юридичне питання. Знищивши вченням рукописання, що було про нас і проти нас. Закон був про нас і проти нас. Ага, зрішив смерть, зарік смерть, за це смерть, за це саме. Бо. Він узяв його з середовища і прибив до Христа. Він узяв середовища і прибив до Христа. Все, оце рукописання. Чому ми ні в чому не винуваті? Тому що те, що ми зробили, він узяв на себе. Він узяв на себе те, що ми, який гріх зробили, він узяв на себе. І ми, коли це приймаємо, ми не винуваті. Ми повинні це носити у собі і відчувати. Тільки, ага, тільки де то обвинення? Значить, дьявол там. Є друга сторона медалі, що це значить, можна грішити. Нельзя грішити. Якби ми прийшли, якби ми, ну, хотіли грішити, ми просто ходили в світі і грішили, як другі. Ми прийшли, тут зібралися. Чому? Щоб не грішити, щоб бути похожими на Ісуса Христа. Щоб Він нас очищав, щоб Дух Святий очищав нам. От. Що було про нас і проти нас? І Він узяв його середовище і прибив до Христа. Забравши сили у начальстві властей, владно вивів на ганьбу, подолавши їх собою. Що тут написано? Ви помните, написано, що Господь сказав, іде князь світу цього, і в мені немає нічого. Він назвав дьявола князем світу. Уже не. Уже дьявол не князь світу. Він забрав у нього. Забрав у нього сили. Чим він пользується? Обманом. І зараз обманує народ. От тим, що заложено у нас божественне, творче, він пользується цією творчістю, обманює і на цьому робить свої чорні діла. Але все, вже він не князь. Не князь світу, князь світу і вообще цар, наш цар – це Ісус Христос. Він
Він уже цар, нас Господь і Господь усього живого. Він уже Господь. Так, подолавши їх, отже, нехай ніхто не осуджує вас за їжу або питво, чи за якесь свято, або за новий місяць, або за суботу. Це тінь майбутніх благ, а тіло у Христі. Нехай ніхто не зваблює вас самовільною смиренною мудрістю та служінням ангелів, втручаючи те, чого не бачив, безрозсудно величаючись тілесним своїм розумом. Алілуя! Що я хотів сказати, так сказати, на ше? Це юридична сторона. Юридична сторона. Це добре. Бог простив нас, Ісус заплатив нас, і ми йдемо на небеса. Це слава Богу. Але написано, що ми створені по образу і подобі Божому. Оце подобіє Боже, подобі. Ми повинні над ним трудитися. Написано, що перше всього храни серце своє. Із нього джерела життя. Із серця, це з душі. Із нього. Іде боротьба не за дух, тому що дух уже Христов у нас, народжений згори вже. Хто духа Господнього не має, то і не його. Дух оновлений. Не за тіло, тому що плоть і кров Царства Божого не наслідують. Іде боротьба за душі. За душі. І апостол Павло пише, обновіться духом ума, розуму. Наше майбутнє, яке буде наше майбутнє? От Бог не може нічого, він бере оцю заготовку, от людина покаялась, що є у нас у душі, і з цього робить наше майбутнє. Якщо в душі страхи, там обіди на кого-то, і всяке це саме, Бог не може більше, ніж в тебе в душі є. А якщо ти приймаєш, що я син Божий, що мені немає нічого неможливого в моє, тому що Дух Святий живе в мені, тому що Ісус живе в мені, і я син Божий, і я спадкоємець, співспадкоємець, тоді немає нічого неможливого. Так, для цього треба працювати над своєю душою. Оце подобіє создавати, подобіє Бога. Подобіє Бога. Із нього. Знаєте, от перше, що треба практично. От кажуть, я простила. От, время лічить. Да не лічить время. Не лічить время. Просто треба, Бог сказав, я стою і стучу. І хто відкриє душу, я війду, буду вечеряти, треба відкрити, тому що Дух Святий може залічити тільки рани наші. Тільки Дух Святий може залічити. Тільки прощення. Людина сама, без якщо її обідали, залізли, наплювали в душу, не може сама простити, коли вона віддається Духу Святому. Дух Святий заходить, робить свою роботу, і людина преображається в образ. Образ у нас є в подобу Божу. Преображається в Ісуса Христа. І стара людина помирає, а та, яка в Ісусі Христі, все більше і більше народжується. Алілуя. Слава Богу. Ну і практична молитва. Давайте встанемо. Написано, що із чрева потечуть ріки води живої. Із чрева. Чому це із етого? Це мається на увазі, це
чрево, от живі, це там душа, це духовний образ, це от, і це в кожного, віддільно, кожний віддільно представляє це. В мене це, от, є два, в Єрусалимі є два гроба Господніх. Він один, але ну, два там. Є храм гроба Господнього, де всі приходять, а є гроб, який... Садова гробниця. Да, який, і там, там ну, показано, там от камінь оцей, камінь, і він коли хоронили кого-то, і оцим, камнем завалювали. Там. І, от, і так же Господа нашого хоронили, він воскрес, і слава Богу. І от як я це сам собі представляю, я не кажу обов'язково так, як я, але хто хазяїн нашої душі, це ми. І без. Без нас ніхто туди не може війти, навіть Бог. І от, щоб війшов в Бога, треба оцей камінь отвалити. Для Духа Святого. І от давайте зараз просто помолю. Я помолюсь за вас. І от Боже, Дух Святий, ми просто отвалюємо. Оцю защиту, цей камінь, яка держала, щоб ти не війшов через те, що ми боялись, і за те, що нас обідали, і ми просто завалили цей камінь душі, щоб туди ніхто не своїми не входив, кравими руками не обіжав нас, і ми просто защиту поставили. Ми просто... Просто убираємо цю защиту для Тебе, Дух Святий, для Тебе, Отець Небесний, для Тебе, Ісус, войди. Нехай світло від Тебе прямо війде, прямо зараз у нас. Просто алілуя, алілуя, Дух Святий. Розшир шатри, розшир, роби свою роботу. Роби ту роботу у нас, яку ми не можемо, навіть об'яснити це. Роби, забирай і злічи ті обіди, які були нанесені нам, нашій душі, просто і злічи. Дух Святий, вилий свій єлей просто на ці рани. Нехай вони заростуть. Нехай все чорне, що мішало нам, нехай уйде во ім'я Ісуса Христа. І посели туди святість, мир, радість, благодать во ім'я Ісуса Христа. Алілуя, алілуя, алілуя. Дякую тобі, Боже. Дякую тобі, Боже. Слава тобі, слава тобі. Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Амінь. Алілуя. Обніміть мене, благословіть. Алілуя. Христос посередині. Є і буде. Ой, класно. Дякуючи Богу, ми знайшли дорогу в рай дорогу. Амінь. Алілуя. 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 Цього вина напився. Амінь, амінь. Алілуя. Слава. Алілуя. Дякую, Боже. Можна теж дати. Загружаємо. Так, так же виключити.